Усім привіт! Ви лише погляньте, яка краса! Ось така класна плюшева піжамка для дівчинки. Вона неймовірно приємна на дотик, не наче якась хмаринка. Дуже якісна та дуже все добре прошито. Плюш дуже м'ягесенький. Маємо довгі рукавчики на трикотажних манжетиках для зручності. І спереду ось така класна гарна аплікація. Зручний круглий виріз горловини. Ось так. І всередині ніякої підкладочки не маємо. Іде той самий плюш, і він просто неймовірно приємний та м'ягесенький до тіла. Клас! Штанці йдуть дуже практичні, також з якісного м'ягесенького плюшу. І маємо еластичну пояс-гумочку, яка не буде перетискати ваші малечі. Всередині також іде плюш. На ніжках маємо також трикотажні манжетики для практичності. Піжамка просто неймовірна на дотик і також тепленька. На нашому сайті ilovemami.com.ua вона є ще ось такому іншому новорічному принті. Дуже класно виглядає, ідеально підійде як подаруночок на новорічні свята. Ось так, і штанці йдуть в такому класному кавовому кольорі. Піжамка дуже тепла та приємна на дотик. Щоб вдало обрати розмір, обов'язково дивіться таблицю розмірів на нашому сайті ilovemami.com.ua. Там одразу і можете придбати цю позицію. Вдалої вам покупки!